У Новій Каховці актуальна тема літнього кінотеатру, збираючи разом під відкритим небом багатьох новокаховчан і гостей міста. Взагалі ідея не нова цього проєкту літній. Багато хто хотів, але я радий, що в нас це нарешті вдалося. І я дякую міському голові за підтримку. Йому також сподобалася ця ідея. І він багато наших проєктів підтримує, і цей також не став виключенням. Громада відреагувала дуже живо і позитивно, всім дуже сподобалось. До показів завжди готуються цікаві фільми. Репертуар у нас дещо обмежений, по-перше, авторськими правами, і ми тільки в рамках законодавства показуємо всі фільми. Тобто оформлюємо авторські права на кожен фільм. Це різні фільми, але всі вони, як мені здається, дуже душевні, цікаві. Наприклад, була «Зелена книга», оскароносний фільм. Сама споруда літнього кінотеатру є архітектурно цікавою, розташованою у центрі міста. Дуже атмосферне місце. Він дуже романтичний. Наприклад, був фільм «Містер Персівальд». І так співпало, що у нас нема даху, і саме в цей день був дощ, але всі сиділи, хто ховався там під зонтами, хто під аркерами, але майже всі, хто прийшов, всі досиділи до кінця, і було дуже прикольно, дуже атмосферно. Сеанс у літньому кінотеатрі відбудеться і цієї п'ятниці. Тож, завдяки карантину відновилась у Новій Каховці гарна традиція – кіно і спілкування під відкритим небом.